І виріс я на чужині, сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в світі, як Дніпро та наша славна країна. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, бути найкраще село, у те, де мати полувала мене вніч малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі і б'ючі при чистій ставила молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мама, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мітала. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди, повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подоріли, німі на панщину йдуть, і до діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знов на чужину, і ні в однім у тім селі я скрізь на славній Україні. Людей у ярма запрягли пани лукаві, гинуть у ярмах лицарські сини, а при поганій пани братам, жидам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано, у цій пустині пропадать, а ще й поганіше на Україні, дивиться, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то все здається любо, тиха, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у тих селах веселих і люди веселі. Та воно може так і сталося, коли б не осталось Іванського на Україні. Не молилися за мене, поклони не клала моя мати, а так собі полувала мене співаючи і казала, нехай собі росте та й здоровий буде. І виріс я хвалить людям. Та не вірись, люди, лучше було б не родити або утопити, якби мав я у неволі Господа Єгова. А я так мало, небагато, благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаї, та дві тополі коло неї, та безталанною мою Оксаночку, щоб з нею вдвох дивитися згори на Дніпр широкий, та на яри, та на лани золотополі, дивитись, думати, гадати, коли то їх понасипали, кого там люди поховали. Вдвох тихенько заспівати ту пісню сумну і недавну про лицаря того гетьмана, що ляки на одній ступлі. А потім ті твори зійшли понад Дніпром у темній гай, гуляли, поки не смеркає, і мир Божий не засне, поки звичайною згори. Не вийде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми подивились, помолились і, розмовляючи, пішли вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи, єдиний, сади панам в твою раю. Даєш високі палати, панишні сіті пузаті, на рай твій, Господи, плюють. І нам дивитись не дають з убогої малої хати. Я тільки хаточку в тім раї благав, і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесінькій горі.